Чим більше складнощів стає на нашому шляху, тим більше можливостей в нас з'являється, каже Олена Ткаченко. В жінки вроджена дистрофія сітківки ока. В 30 років вона повністю втратила зір. Але поруч завжди був чоловік Олексій. Коли я трошки бачила, я ще сама могла якось їздити, там ходити куди. Але ж, ну, коли вже я втратила, чоловік завжди був поруч зі мною. Він був моєю опорою, моїми очами. Задля того, щоб допомагати дружині та бути якомога більше разом, Олексій змінив професію. Раніше чоловік займався виготовленням меблів, зараз же разом із дружиною роблять масажі. Окрім цього, він навчився візажу та татуажу для того, щоб робити дружину ще більш красивою, а також робить її зачіски. Я спеціально для цього навчався, щоб, ну, я раніше робив макіяж, ну так, не професійно, а потім пішов, навчився. Коли я ще, ну, трошки бачила, ну, я вже сама не могла собі макіяж зробити. Я працювала в лікарні, мені хотілося виглядати добре. І ще тоді Олексій мене от фарбував, там очі, стрілки, а потім він вже навчився робити татуаж. Ці вміння стають у пригоді, коли подружжя готується до виступів, адже пара займається полденсом вже близько 5 років. Зізнаються, довго були у пошуку свого виду спорту, але зупинились саме на цьому. Коли пішли перший раз, да, думали, ну як Олена буде займатися, там треба бачити пілон, братися за нього руками, відходити від нього, потім опять підходити. Ну, я досить скептично відносився, чесно кажучи, до того. А Олена така цілеспрямована. А для мене навпаки, скептицизм, він мене ще більш підштовхує, підбадьорює. На сьогодні подружжя вже неодноразово брало участь у різноманітних чемпіонатах. Здійснили свої мрії – Олена виступати на сцені, Олексій – мандрувати. Адже пара виступала на чемпіонатах в Бразилії та Італії. Таких категорій, як у Олени, ну, там немає. Тому ми виступаємо на рівні з усіма. Тому деякі, хто не знає, що Олени не бачить, вони навіть не здогадуються. Ми не заявляємо про те, що я не бачу. Олена та Олексій стверджують, незважаючи на те, що вони весь час проводять разом, одне одному ніяк не набридають. Я вважаю, що от моя проблема, моя втрата зору, вона навпаки нас більше зблизила і допомогла знайти більш спільного чогось, от відношення.